Селищний голова Ладана каже, що це не просто адмінцентр, а маленьке містечко. З усіми комунікаціями, з комунальними підприємствами, з усім. Так вже повелося з давніх давен, маючи іще таке підприємство, як завод «Пожмашина», життя тут вирувало завжди в Ладані. Щоб всі розуміли, колись будинок культури, в якому ми зараз знаходимося, він називався «Палац машинобудівників». Ще за радянських часів тут співали зірки вітчизняної естради. Однак багато років це приміщення занепадало та ставало непридатним для використання. До цього ж майнового комплексу входить і спортивна зала, яка за розмірами є другою на Чернігівщині. Раніше тут організовували чемпіонати області та навіть всеукраїнські змагання. Та вона з часом стала занедбаною і нікому не потрібною. Роман Ювченко зазначає, що після створення громади за ці об'єкти взялися одразу. Однак вартість робіт завелика для місцевого бюджету. І от коли постало питання, що, скажімо так, першочергові приміщення, які потрібно відремонтувати по проектно-кошторисній документації, вони вартують там роботи 5 мільйонів гривень. Очевидно, та ще на першому році життя нашої нової громади, коли потрібно, і ми це зробили, придбати техніку в комунальне підприємство, одну, другу, третю, створити силу вселенну закладів і витратити ці 5 мільйонів із місцевого бюджету, в принципі, виглядало завданням невирішуваним. І потім почалася співпраця з Борисом Вікторовичем, який посприяв для того, в тому напрямку, щоб із коштів соціально-економічного розвитку були виділені ці 5 мільйонів гривень. Це перший крок до відновлення комплексу. Це однозначно крок в напрямку задіяти наших діточок, задіяти нашу молодь. Вона не повинна ходити і, вибачте мене, біля углів збиратися. Вони мають знаходитися в дитячій кімнаті, в розважальній, вони мають бути в спортзалі. Бо якщо не вкладати кошти в нашу молодь, то куди її тоді взагалі вкладати? У будинку культури обладнають кімнати для дозвілля, холу, у якому можна буде проводити різноманітні заходи. До того ж, тут ремонтують приміщення для співробітників Центру культури, дозвілля та спорту. Зроблено 3 санвузли, які раніше взагалі не працювали. Однозначно все розпочалося із заміни вікон, заміни дверей, опалення, яке повністю прийшло в непридатний стан, демонтували. Всі приміщення зараз монтуються на електроопаленні. В спортивному залі взагалі задіяні найсучасніші електрообігрівачі, які мають робити найекономніше і найефективніше, бо спортивний зал здоровенний, а все одно температура повинна відповідати тим нормам, які мають бути для змагань. Відновити роботу будинку культури планують на початку наступного року. Вже є низка запитів щодо проведення змагань у відремонтованій спортивній залі.